Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 10-й годині члени релігійної громади села Стінка Бучацького району планують приїхати до архієпископа Тернопільського і Кременецького Православної Церкви України з проханням приєднати їхню релігійну громаду до Православної Церкви України. Про це нам повідомив завідувач канцелярії Тернопільської єпархії Володимир Зубілевич. Зазначу, 31 січня 194 парафіян Церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід цього храму до Православної Церкви України. Таке рішення вони прийняли на зборах релігійної громади. Загалом на них були присутні 226 осіб, з них проти переходу проголосували 32. За словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання томосу до Православної Церкви України з Російської Церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Вчора ввечері бригаду медиків викликали у село Біла Тернопільського району. У 30-річного чоловіка було вогнепальне поранення. Він помер до приїзду медиків. Загалом за добу в області лікарі швидкої 403 рази виїжджали на виклики. У Тернополі було 190 викликів і госпіталізували 30 людей. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. І за добу в Тернополі народилося 8 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 малюків, 1 хлопчик і 2 дівчаток, повідомила черговий акушер Тетяна Киренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 діток, 3 хлопчиків і 2 дівчаток. Про це повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск новин о 8:00. Не пропустіть.